Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 27 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 22 400 осіб ліквідовано, танків 939 одиниць, бойових броньованих машин 2342, артилерійських систем 421, РСЗВ 149, засобів ППО- 71, літаків 185. Гелікоптерів 155, автомобільної техніки 1666, кораблів Катерів 8, цистерн з ПММ, 76, БПЛА оперативно-тактичного рівня, 207, спеціальної техніки 31, пускових установок ОТРК ТРК 4. Підрахунок триває.